Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. Карантин на Львівщині пом'якшують і потроху громадське життя оживає. Також відбуваються зміни і в Українській греко-католицькій церкві. І зараз про плани на літо ми будемо говорити з нашим гостем. З нами в студії отець Ростислав Пендюк, голова патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Отче, слава Ісусу Христу, слава, вітаю віки, вас. Вітаю. І дуже рада бачити вже в нашій студії. Бачите, потрохи ми відходимо від цих скайп-зв'язків, відеозв'язків. Слава Богу, так. Отже, ну, фестиваль «Вітер надії» традиційний для Львова, для Львівщини, для України, так, який щороку вже відбувався, і цього року, попри пандемію, попри карантин, був ризик, що він не відбудеться, але, на щастя, все ж таки, ви готуєтесь до нього, так? Розкажіть про амбітні плани. Ну, ви знаєте, це дуже, власне, цей рік дуже є таким випробуванням, в тому, не тільки в сенсі того, що ми готуємо чи не готуємо, власне, не знаємо, чи готуємо, чи не готуємо. Тому що від самого початку карантину спершу була думка, що ну все швидко минеться і все буде добре, до вересня ще далеко. Згодом ми почали розуміти, що насправді ну, до вересня насправді не так далеко. І тому ми почали робити якісь різні онлайн-активності, які були такі співзвучні з тим, що ми робимо на фестивалі. Так? Тобто ми запрошували різних цікавих гостей, ми організовували зустрічі з молоддю, власне, це все в онлайні. І ми декілька десятків подій таких провели впродовж весни. Але врешті-решт, десь буквально цими днями, ми дійшли висновку, що ми таки хочемо зробити фестиваль. Ми розуміємо, що карантинні обмеження до вересня, бо ми так вже давно запланували, що фестиваль мав би відбутися 13 вересня. Ми розуміємо, що карантинні обмеження все ще будуть присутніми. Ми не знаємо, наскільки вони будуть суворими, але вони будуть. Тому, на жаль, фестиваль не буде таким масштабним, як ми його завжди робимо, бо минулого року у нас було там понад 10 тисяч людей тут на території біля Українського католицького університету. Тому ми цю масштабність ми хочемо перенести в якийсь трошки інший формат. Я сподіваюся, що нам вдасться такий комбінований формат трохи. Ну, пофантазуємо трошки, так як би це мало виглядати? Десь на відкритому повітрі, на полі, з утриманням дистанції, так? Хороше питання. Так, як зараз в тренді. Дивіться, я думаю, що ми спробуємо використати, бо, якщо чесно, от в моєму відчутті, карантин, він, окрім всіх тих обмежень, які він також приніс певні відкриття. Бо я себе вважаю, і там та команда, з якою я працюю, ми є доволі такі сучасні люди, але ми чомусь не розуміли, скільки нагод нам дає той же ж інтернет. Та? Тобто, виявилось, що він справді відкриває кордони великою мірою. І тому ми хочемо це от відкриття кордонів використати в часі фестивалю. Тому ми так попередньо плануємо, що фестиваль буде відбуватися, якби його скелет буде відбуватися в онлайні. Тобто ми будемо об'єднувати людей через онлайн, але не людей в своїх квартирах. Ми будемо спробувати збирати людей в громадах. В першу чергу в парафіях, але також в спільнотах, також, можливо, навіть, бо ми розуміємо, що наша аудиторія – це молоді люди з різних куточків світу, ну, як мінімум, з різних куточків України. Та? Тобто ми маємо, наприклад, постійних відвідувачів фестивалю з Кривого Рогу. Та? Вони не завжди мають можливість потрапити на свою парафію, так? Тому ми будемо їх пробувати об'єднувати. Вони можуть собі об'єднатися, зібратися п'ятеро, десятеро, зібратися десь в якомусь місті, в якійсь локації. І це буде якби така невеличка група учасників нашого фестивалю. Ми вчора, коли мали обговорення, любимо собі ставити, знаєте, якісь такі амбітні цілі. Наприклад, ми от на минулорічний фестиваль, у нас була така амбітна мета зібрати 10 тисяч людей. І, ласка Божа, нам це вдалося. І в цьому році ми так пробували собі уявити, ми собі поставили амбітну мету зібрати 300 таких спільнот. Не лише в Україні. Не лише в Україні. Та, тобто ми вже зараз говоримо про те, що це точно буде вся Європа. Тобто ми, поки що складно говорити про Північну Америку, ми би дуже хотіли залучити також Північну і Південну Америку, але тут є проблема часова. Та, тобто, коли нам зручно, в них ще заскоро. А коли їм добре, в нас вже запізно, знаєте, це може бути. Але Європу ми хочемо зібрати.
Ми попередньо плануємо, що буде 5 ключових таких точок, звідки будуть включення відбуватися. Угу. Це буде дуже складний такий технологічний проект насправді, але ми сподіваємося, що нам вдасться. І одна з таких точок це має бути Рим. Угу. Інша точка, можливо, Варшава або Краків, десь в Польщі, бо там також uh-huh. багато нашої молоді, наших людей є. І ще 3 такі локації будуть: Львів, Київ і, можливо, Тернопіль. Uh-huh. Така географія доволі ж. Це будуть такі ключові uh-huh. включення, але окрім того, якби учасники будуть. І, власне, ми хочемо спробувати поєднати онлайн і офлайн. Та? Тобто uh-huh. деякі речі будуть відбуватися в онлайні. А деякі речі будуть відбуватися, тобто от вони зберуться разом mm-hmm. і там будуть мати якісь дискусії, обговорення, як продовження того, що тільки що. Тобто ми шукаємо варіантів такого, знаєте, поєднання. Mm-hmm. Давайте собі отже згадаємо трошки передісторію виникнення фестивалю, так, яка його головна ідея, яка його головна мета і які такі ключові теми будуть переважати mm-hmm. цього року на фестивалі. Ми хотіли, взагалі все почалося з музики, mm-hmm. і це мені подобається, тому що перший поштовх він був з музики, тому що ми зрозуміли, в 2014 році ми відчули, що таке поняття, як молодіжна християнська сучасна музика, воно дуже слабо в Україні розвивається. Угу. І одна з причин, чому слабо розвивається, тому що якби немає сцени. Та? Тобто немає, навіть якщо хтось хоче співати таку сучасну молодіжну християнську музику, ну, немає де це показати, немає кому це представити. Відповідно, це була перша такий поштовх, але потім ми довкола цієї музичної якби, історії почали додавати більше трохи ідей. І тому, окрім музичної складової, у нас є велика така інтелектуальна складова і, звичайно, духовна складова, тому що це, ну, все-таки це фестиваль, який організовує церква. Та? Тобто, і це для нас дуже принципово і важливо. Це підкреслити. Я нещодавно мій товариш, такий досить відома людина в Україні з Києва, він мені сказав, каже, отже, ви не усвідомлюєте, наскільки унікальну подію ви створили, тому що ви створили майданчик, на якому комфортно є усім. Так? Тобто, де не є... всі розуміють, що це організовує церква, uh-huh. але водночас навіть люди, які є не дуже церковними, вони себе там можуть віднайти. Тобто, uh-huh. І це для нас дуже важливо є, бути таким. Я думаю, що це до певної міри такі дві цілі, які ми хотіли показати. Це з одного боку отим людям назовні показати, що церква – це не те, що вони собі уявляють в своїх там стереотипах. Бо дуже часто бачення церкви є таке дуже стереотипне. І люди бояться не стільки церкви, скільки своїх стереотипів, власне, про церкву. З іншого боку, якби внутрішньому такому, якщо можна сказати, внутрішній аудиторії, внутрішньоцерковній, ми хотіли показати, що ми в церкві теж можемо бути іншими. Ми можемо робити дуже якісні події, ми можемо робити їх на дуже високому рівні, запрошуючи найкращих гостей, найбільш достойних, яких можна тільки уявити. Та? Тобто, і не слід цього боятися, бо ми часто, знаєте, мені здається, що в церковному середовищі такий є страх, знаєте, бо ми церква, ми так можемо, так якось так. Ні, ми можемо... Жилися зі своїм консерватизмом, так? То навіть не про консерватизм, то швидше про такий, знаєте, страх... Мені здається, такий страх помріяти трохи, знаєте, страх дати більше. Ми направду можемо, нам нічого не бракує. Руки, ноги, голова, все на місці. Я дуже в багатьох проєктах, не тільки в контексті «Вітру надії», в багатьох якихось моїх там життєвих досвідах, я бачу, наскільки навіть люди такі не церковні, наскільки вони радо відгукуються, коли виходите з ними на діалог. Uh-huh. Вони часом не знають, як себе повести, вони не знають, як привітатися. Коли якби їм скажете «Слава Ісусу Христу», то вони можуть отримати, знаєте, там, замішання. Тому не слід боятися так само сказати інколи «Добрий день». Ну, що за проблема? Але зато uh-huh. можна знайти дуже багато мостиків. Отже, цікава тема, яку ви зачепили, це вже такий цілий пласт українських християнських гуртів, які виникли завдяки також фестивалю «Вітер надії», вони себе мають реалізувати. Розкажіть, будь ласка, трошки про цей напрямок, тому що я знаю, що в сусідній Польщі, наприклад, там християнська музика, християнські гурти, вони мега популярні, фестивалі християнської mm-hmm. музики проводяться кілька разів на рік. Це і рок-гурти, і в абсолютно інших стилях. Ну і там бути католиком, бути християном, ну, модно, ну взагалі Польща дуже католицька mm-hmm. країна, так? Тобто там кожен пишається, там, що він християнин і що він пише
хороше цю музику, і це справді є гарно і є нормально, а в нас ще певне стереотипне мислення, про яке ви сказали, і вдається його все ж таки розвінчати, і з'являються в нас християнські гурти, так? От можете виділити кілька таких? І так, і не так. Uh-huh. Ну, я не знаю, звичайно, найбільш відомим, напевно, є гурт Кана, є там гурти попри все. Ну, насправді є їх достатньо, просто я би хотів на цю тему сказати трошки іншу річ. Мені здається, що ми також трохи маємо, знову ж таки, тут про стереотипи. Та? Тобто мені навіть друзі з гурту Кана говорили про те, що нас бракує розуміння того, що якісне щось якісне, воно потребує вкладень. Та? Вибачте, я скажу правильно, прямо скажу, воно коштує. Ну, розкрутки на радіо, все доброго коштує. Менеджера, звичайно. Добра гітара коштує, добра студія коштує, все коштує. А ми маємо таку ситуацію, що коли, наприклад, запрошуємо якийсь там християнський гурт на, не знаю, там парафіяльне якесь свято, та ми очікуємо, що вони приїдуть і безкоштовно виступлять. Ну як, бо ми ж церква. Ви хочете гроші від нас? Ми ж церква. Uh-huh. Ну, добре, ну, церква, але де цей гурт тоді має виступати? Тобто вони ж їх на MTV ж не запросять насправді. Так? Чи ще кудись. Вони для церкви це і роблять. Але вони, кажу, тобто, поминаючи вже те, що в них є свої власні потреби якісь, ну, що вони теж люди, і вони теж хочуть, не знаю, їсти, пити, вдягатися, і навіть інколи десь їздити на відпочинок. Так? І це нормально. Так? Але навіть все, що стосується, щоб створити якісну музику, треба мати якісне обладнання, так само, як, щоб, не знаю, там, якісне телебачення. Воно теж, ну, безкоштовно його не зробиш. Так? Тобто, ну, і мені от, дуже часто, якби, там є трудність. Тому що для того, щоб наші гурти розвивалися, вони потребують підтримки, вони потребують, щоб їх запрошували, але також, щоб запрошували не безкоштовно. Uh-huh. Вони потребують сцени, вони потребують підтримки, вони потребують ресурсів. І я дуже сподіваюся, що ця от культура, це мислення в нас буде розвиватися. Uh-huh. І що ми на парафіях будемо заохочувати нашу молодь. Може, вони не дуже звично це прославляють Бога, та? Тобто, але Бога можна прославляти теж якби, різним чином. Ви говорите про рок-гурти, і це правда, є християнські рок-гурти, і вони направду прославляють Бога, хоч декому це може звучати дуже дивно. Але це правда. Можливо, я зараз не права, але я б хотіла зачепити таку тему, тому що мені здається, що українці є дуже цікаві. Бо Україна – це християнська держава, де переважна більшість громадян є християнами або православної церкви, або греко-католицької, або римо-католицької. Але сучасна молодь, вона ніби встидається бути християнином, вона встидається співати про Бога, вона встидається писати християнську музику, вона критикує там якісь прокладення хресних доріг, навіть якщо вони абсолютно доцільні десь в горах Карпатах. Тобто десь вважається, що це якісь пережитки часів, якийсь такий консерватизм, догматизм. Так, дякую. Тобто, дивлячись на сучасні європейські суспільства, Польща, Німеччина, Франція, люди абсолютно відкриті до християнського життя, до християнської музики, до таких абсолютно якихось речей, які мають свій відбиток в християнському житті. І от ми християнська країна, але нам здається, що от бути християнином не круто, і це варто приховувати. Чи ви відчуваєте от такі погляди в молоді, чи вони вже, можливо, змінюються? Так, безумовно, це є присутнє, і тут є, ну, це насправді дуже така багатошарова тема. Я, до речі, теж хочу сказати, що та сама Польща, бо я її дуже добре знаю, я там вчився 6 років, там теж не все так однозначно, насправді. Тобто найбільш розкручені медіа, вони вважають своїм обов'язком там постійно виливати ведро помий в бік церкви, тобто це як, ну, must have. Так. Ну, там ще політику вплели. На жаль, так. Церкву, так. Що до нашої молоді, наша молодь насправді чудова. Я би сказав, що тут є дві труднощі, так? Тобто дві проблеми. З одного боку є оця масова культура, яку хтось плекає, свідомо плекає, і ми мусимо мати свідомість того, що, що це не випадково відбувається. Це насправді ці, вибачте, хайпи довкола того, що там церква, то церква, все, вони підживлюються. Тобто на це хтось працює. Так.
Я не люблю теорії змов, але тут ну, дуже виразно і точно. Mm-hmm. Да? Тобто це дуже така модна тема. Там, ну, власне, підтримувати гендерну ідеологію зараз вважається модно, а сказати, що ти християнин, вважається, що ти якийсь стереотипно мислиш. Ну, дивіться, тобто mm-hmm. рівність всім, крім церкви. Та? Тобто всі мають бути рівними, але церква не має права бути mm-hmm. рівною. Та? Тобто ну, це дивна історія. Але є інша тема, що, знову ж таки, нам, як церкві, бракує такої відкритості. Та? Тобто, бракує часто нам, людям, церкви, бракує оцього вміння виходити на діалог. Знову ж таки, дозвольте, що повернуся до вітру надії. Ми створюємо на вітрі надії можливості спілкування, коли і в дискусійних якихось майданчиках сидять поруч священник чи єпископ, і якісь світські люди, які, можливо, далекі від церкви, і говорять про ті самі речі, та? Тобто, але, можливо, трохи з різних сторін. На території фестивалю ви можете зустріти будь-кого, спіймати за руку, привітатися і сказати, я хочу поговорити. Та? І цього багато відбувається. Та? Мені здається, що нам бракує ось такого діалогу. Uh-huh. Тому що дуже часто ці чутки, ці різні неприємні історії, вони виникають не тому, що люди погані і злі, а тому, що вони видають те, до чого мають доступ. Мало спілкуються, мало проговорюються. Вони не мають іншого погляду. Та? Тобто один погляд активно себе якби пропагує, а інший погляд тихенько десь в межах кухні чи захристії церковної десь там відбувається. Ну так це не працює. Важливість відкритих дискусій. Важливість відкритих дискусій зараз як ніколи. 100%. Є гостра. Отже, давайте переглянемо відео так з минулорічного фестивалю «Вітер надії». Thank you.
Ну, отже, дякую вам за те, що прийшли до нас в студію. Дякую за цю цікаву розмову і вам феєричного проведення цьогорічного фестивалю. Нехай все відбудеться в найкращих форматах. Отець Ростислав Пендюк, голова Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви, був з нами в студії. Це інформаційний день на п'ятому каналі. І для вас працює Ярина Матвіїв.